Ви, мабуть, чули, Юрій Віталійович говорив, що ми стали офіційним спонсором футбольного клубу «Динамо Київ». Ми підписали контракт на 2 роки із наступного сезону, власне, з минулої, де їх повернули. Але з наступного сезону повністю «Динамо» буде грати вже з нашими логотипами. Ну, надра залишаються, бо вони там титульний спонсор, вони більше там щось там роблять, чи ми. Але ми підписали такий контракт з ними, тому я дуже радий, що наша юнацька команда виграла Кубок області, тому що я вже про це говорив. Я тепер входжу в наглядову раду футбольного клубу «Динамо Київ», то я згадував там про свої футбольні команди, а там є ще один хороший наш земляк, Леонід Макарович Ковачук, якому, до речі, 10 січня буде 80 років. Також така визначна хороша дата. Що мені було приємно згадати, що в нас така хороша команда, і ми належним чином рухаємося вперед. Повинні розуміти, що є велика різниця.